В Україні збільшилася середня зарплата, щоправда, всього на 6 доларів, а це близько 150 гривень. У той самий час один із сайтів дуже великих по пошуку роботи, він також провів таке дослідження. І воно показало, що половина українців не дотягають до зарплати. Це означає, що кожен другий щомісячно витрачає свою зарплату швидше, ніж отримує наступну. Ну, тобто, виходить, що от практично половина населення якраз завжди от живе в умовах такої жорсткої економії. І, до речі, тобі немає 100 гривень зарплати? Це якраз до того, що предыдущая 100, я тебе займу. До того, що якраз людина витрачає набагато швидше ті гроші, ніж вона отримує наступні. І це зрозуміло. Знаєте, в принципі, якби довіряти там дослідженням сайту, це ну так ще. Але фактом залишається те, що справді підвищилися ціни на продукти, підвищилися тарифи житлово-комунального господарства. Це все правда, і тому це залишається фактом. І тому це якесь таке незначне абсолютно збільшення, і тому всього 6 доларів.